на порозі весільної зали. Тож попрошу вас, підійдіть до своїх батьків та тричі вклоніться їм до землі. За доброю традицією, кланяйтеся батькам перший раз за те, що народили вас. Кланяйтеся другий раз за те, що кожну хвилину дарували вам. І третій раз вклоніться та щиро батькам посміхніться. Дорогі батьки, прошу мати, прошу батька слово сказати, дітей цей день привітати. Я вас вітаю з цим днем, дорогі діти. Бажаю вам всього самого найкращого, щоб вам завжди світило сонечко, щоб були тільки у вас удачі в житті, щоб що ви захотіли, то все відбувалося, діточок вам, щоб завжди був сміх в хаті дітській і радісні сльози. А з дядьком за руку як положено. Дорогі діти, вітаю вас з цим днем. Бажаю вам щастя безмежного, любові, безмежної вірності вам. Сам запрошую. Саме головне, бажаю вам взаємного бажання, розуміння, щоб ви любили, щоб ви мали один одного. Ніколи не біжати друг другу, помирилися, пожити ще раз, Ты же маленькая взяла, сказала, что надо. Молодец. Мама Света. Так, тримайте. Ігорашку, Маріночка, я вас вітаю. Ой, у мене вже що, і емоції нічого. Я вам бажаю щастя, любові, діточок, і щоб було все в вашій житті хорошо. Будь ласка, дедушка. Дедушка, давай. Вітаю вас. Бажаю вам щастя, здоров'я і пощастя. Саме більше любі і поняли дружбу. За давньою українською традицією, батьки зустрічають вас хлібом сіллю. Отож, і за традицією прошу вас по шматочку хліба відломати, посолити, один одного покормити. Давайте. Ану, давайте, давайте, хто шматочок відломає славний, той у домі буде славний. Покажіть гостям. Іграшку мачать, дуже багато солюного є. Хай Маріна, ти на сколу. Посоліть, посоліть. Давайте, хай і покорміть ти, один одного. Корми, корми. Ну, а щоб ви у житті не були самотніми, щоб у вас завжди були надійні друзі, помічники, то зараз почесні свідки ось ці шматочки хліба приймуть, а там їх десь доїдять. Тож, Сережа, Леся, будь ласка, забирайте ось ці шматочки. Ми до першої випив, тому гроші заробляти. Ігорь, можеш допомогти своїй дружині? Вірена, допоможте. Я все половину. Так я дай, що мені кормить. Вона сідає. Вже попав. Лана. Ми вітаємо чарівну молоду пару Маріни і Ігоря. Давайте гучними оплесками привітаємо новостворену, новонароджену. Весілля дочекались, всі сьогодні гарно вбрались. Не забули подарунки, привітання, поцілунки. Тож, дорогі гості, до молодят ви поспішайте, з народженням сім'ї вітайте. Ми оголошуємо почесний парад гостей. Традиційно першими я запрошую на цей парад батьків. Тож, запрошую батьків нареченої привітати своїх дітей. Вітаю тебе ще і ще раз. Бажаю вам безмежної любові, добра, злагоди, достатку. Всього вам найкращого, хай вас Бог благословляє, береже і подальше йти вам дорогу.
Дітки, бажаю вам щастя і достатку, ясного неба, сонця і тепла. Дякі, щоденні здрави, порядку, доля ваша світлою була. На роботі успіху, терпіння, справа вічного гаріння. І сім'ї, любові і добра, на мною та моїй літа. Дарую вам квартиру, щоб ви мали свій кусочок, щоб ви мали своє життя. Зараз вас буде вітати рідня нашого нареченого. Ну а ви, дорогі гості, оплесками підтримуйте того, хто вітає наше молоде подружжя з днем весілля. Вам зараю чайочок, що ви чай наливали, постіль гарненьке, що ви мали, і від нашого голуб вам, що ви спали гарно. Настає черга для бабусів і дідусів. Я запрошую усю велику дружну родину. Так, йдемо, стоять. Якусь, постійно, Маш до столу кличе нас. Весілля.